ці дні згадуємо про жертву Другої світової. Колись на території Мукачева жила величезна єврейська громада, яка за часів війни з 39-45 років була просто винищена. Чоловіків працездатного віку призивали для роботи в нелюдських умовах через те, що велика частина з них і померла. Ті, хто вижив, повернулися додому, проте стали жертвами депортації в концентраційних таборах за часів панування німецьких нацистів після 44-го року. У квітні 44-го року було створено 17 основних гетто на території сучасного Закарпаття, в яких перебувало 144 тисячі євреїв. З 15 травня по 7 червня 1944 року кожного дня до Аушвіца вивозили 14 тисяч євреїв. Тоді з Мукачева 9 поїздами вивезли більше 28,5 тисяч жителів. А ті, кому пощастило уникнути депортації в 41-му році та 44-му, зазнавали подальших утисків з боку влади. Пам'ять предків наразі тут старанно бережуть, цвинтарі єврейської громади просто зразкові. Вже 6 років поспіль у Мукачеві старанно доглядають за могилами на старому єврейському цвинтарі. Та так було не завжди. За переказами, цвинтар нормально функціонував до 1953 чи 56-го року. Тоді близько 5200 померлих залишили тут спочивати. А в 1970 році прямо на кістках небіжчиків комуністичний тоталітарний режим планував побудувати підприємство і хотіли знищити кладовище вщент. Та це ганебне рішення на той час засудили на світовому рівні, тож будівництво зупинили, але й це незначно покращило ситуацію. Адже за радянських часів тут було влаштовано автостоянку для комунальних машин. І лише у 2014 році єврейська громада Мукачева спромоглася, наскільки це можливо, відновити цвинтар. У 2014 году, благодаря Александру Семеновичу Рофту, значит, на этом кладбище стали делать раскопки. Они искали, значит, где были захоронены. И видите, вот на этом месте, где были захоронены, вот такие как бы сделаны памятники. И на этих памятниках одна и та же надпись. На всіх цих пам'ятників із єврейської молитви. Пусть буде вічна душа твоя з твоєю життю. За словами пані Алли, за кладовищем сьогодні доглядати непросто, але це роблять систематично. Наймані робітники розчищають територію, косять траву та чагарники, доглядають за могилами. Все це робиться за підтримки Алекса Рофта, угорсько-американського підприємця, вихідця із Мукачева. Тут поховані і родичі мецената, тому він докладає чимало зусиль, аби віддати належну шану предкам. Зокрема, за ініціативи підприємця на території цвинтаря вже встановлено меморіальну дошку пам'яті, а також пам'ятник та меморіал жертвам Голокосту.